Шановні друзі, радий вітати всіх разом з нами і усіх, хто ще не долучився до перегляду цього відео, ви на ютуб-каналі Фабрика Новин. Я Юрій Бібік, не забудьте, будь ласка, підписатись, поставити лайк, залишати свої коментарі. Сорі, можливо, дещо, ну, ми з цим перебільшуємо, можливо, когось вже дратують такі прохання, але, повірте, ми прибігаємо до цього саме тому, що таким чином, ну, вже влаштований алгоритм Ютубу, і це дозволяє просувати той контент, який ми робимо для вас, а відповідно і продовжувати працювати, оскільки у нас лише перевірена інформація і топові спікери. Один з них – це пан Сергій Гайдай, екс-глава Луганської державної адміністрації і нині голова Мукачівської районної державної адміністрації, якого я радий бачити і радий вітати. Пане Сергію, слава Україні! Героям слава, вітаю, пане Юрію! Дякую, що ви з нами. Ну, давайте з гарних новин почнемо, тому що ми от сьогодні всі, коли прокинулись, прочитали, найперше, що кидається в очі, так це цифра понад 150. 150 чого? Ну, пишуть про безпілотників, які летіли сьогодні на 14 регіонів Російської Федерації, звідкись. І от, що відомо на цю мить. Російські Міноборони заявляє про атаку більш ніж, як я сказав, 150 безпілотників на 15 російських регіонів, включаючи Москву. Два дрони збили в районі Московського нафтопереробного заводу, заявив Собянін, мер Москви. В Підмосков'ї була атакована Каширська ГРЕС. Ще однією ціллю стала Конаково, це Тверська область, де також знаходиться електропідстанція. І тут, насправді, про що ми можемо говорити? Про те, що зараз доволі мало інформації, що саме безпілотники вразили. Звичайно, кудись прилетіло, щось збили, щось посадили. Але от така масована атака, понад 150 безпілотників. Що вона показує? Це є наша відповідь за минулу атаку росіян? Чи, ну, звичайно, логіка війни? Все продовжується. Ну, тут, напевно, можна говорити про так багато факторів, які можна вкласти в ці 150, напевно, на кожний безпілотник можна покласти якусь там свою певну частинку мотивації, що це було, і цілі, які були заплановані. Звісно, одне з цих може бути і як відповідь на російські удари по нам. Звичайно, що це показує наші спроможності. І це дуже добре. Тобто ми десь вийшли, абсолютно така, ну, відносно закрита інформація, але тим не менш ми бачимо по результатам, що ми вийшли на непогані потужності виробництва, що це відбувається не раз на півроку, а в принципі регулярність вона вже почастішала, і ми бачимо, що значить, в нас працюють, не дивлячись на удари російські, тим не менш, в нас працюють якісь наші потужності державні, ми налагодили нормальну роботу. Дуже сподіваюся, що будемо тільки збільшувати цю кількість. Я не буду зараз в деталях, але знаю навіть про людей, які, втративши все, знайшли в собі сили, якусь там внутрішню мотивацію, зберігли колективи, переїхали Бог знає куди, знову відновили виробництво, отримують державні замовлення і роблять, ну, немалу кількість оцих БПЛА. І це дуже непогано. І особисто спілкувався з цими людьми, багато катаюсь по Україні, і бачу, що і в них, і в їх працівників палають очі. І це не тільки в тому, що вони там отримали якісь там замовлення державні, а в тому, що вони паралельно ще і розробляють нові якісь моделі, вони експериментують. Ну, тобто, ця історія буде продовжуватись. Плюс, звісно, що це політична складова і достатньо хороша соціальна складова для якраз для росіян, тому що нарешті вони відчують всі, так би мовити, ну, прелісті руського міра там в себе на території. Вони відчують, що війна не десь там, а вона, в принципі, може прийти в будь-який куточок Росії. А ми бачили навіть, що наші БПЛА долітають вже 1500 плюс кілометрів. Це просто, ну, шалений показник, насправді. Ну, і знову ж таки, це дуже важка робота щоденно. Чому? Тому що як тільки ми щось вигадуємо, росіяни, звісно, починають працювати на протидію. Тому, можливо, десь запускається не 10 точкових БПЛА, а вже, от як ми бачимо, там 150. Тим не менш, ми бачили заяви російських там мерів,
чи посадовців про те, що все збито, і вже на сьогоднішній день є немало публікацій росіян там, де вони фільмують і показують, що щось прилетіло то в ГРЕС, то в підстанцію, то ще кудись. Ну, тобто БПЛА своєї цілі все ж таки досягли.